за відмову вчителів викладати за російську програму, окупанти погрожують примусово возити дітей на так зване навчання вглиб тимчасово окупованих територій Херсонщини та Криму. Відомо, що окупанти облаштовують різні катівні, і чи не щодня вони з'являються на території окупованих Запорізької та Херсонської областей. Ми бачимо, що Російська Федерація наразі системно і свідомо вбиває громадян України. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. 9 years after the annexation of Crimea, the situation with human rights on the peninsula is described by Ukrainian human rights defenders as close to catastrophic. In today's episode, we're going to talk about politically motivated criminal prosecutions of Crimeans, especially Crimean Tatars, by Russian occupation authorities. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Since 2014, Russia has been slowly turning the annexed Crimea from a resort into a military garrison. It is not only about the transfer of weapons and equipment, but also about the militarization of life in general. About 200,000 Crimean children are now involved in various activities in paramilitary classes. For example, in 2019, Russian media announced the construction of a permanent children's militarist camp Avangard on the site of the former Black Sea Sanatorium, which will host 30,000 children per year. More on the militarist propaganda and deportation of Ukrainian kids to the occupied Crimea, please welcome Eskender Bariyev, head of the Crimean Tatar Resource Center and head of the Department for Legal Affairs and Foreign Affairs of the Majlis of the Crimean Tatar People. Ми в першу чергу в своєму аналізі надаємо в першу чергу інформацію по таким категоріям, як затримання, обшуки, допити, арешти, порушення прав на справедливий суд, порушення права на здоров'я. І також ми з 2022 року після спочатку повномасштабної агресії проти Російської Федерації, проти України, ми почали також моніторити воєнні злочини на півдні України, тобто на території тимчасово окупованих Херсонської області та Запорізької області. Окупанти обрали нового голову за звітний період виборчої комісії Херсонської області, і головою виборкому було обрано Марину Захарову. Ну, це говорить про те, що окупанти намагаються посилювати таку от окупаційну свою адміністрацію. Ну і крім того, вони намагаються далі готуються к виборам для того, щоб продемонструватися, що це волевиявлення людей на території окупованої, на окупованій території, що це не окупована територія, а що це що люди самі бажають, і вони активно беруть участь в таких от в політичних процесах. Тому ми також закликаємо людей не брати участь ні в яких таких подіях, як ми це робили і в Криму. І дійсно, завдяки тому, що наші співвітчизники активно не брали участь, таким чином вони демонстрували, що вони не визнають цю окупаційну владу, цю окупаційну адміністрацію і не беруть участь в політичних процесах. Далі депортація дітей та пропаганда. Ну, дійсно, Кримськотатарський ресурсний центр постійно відслідковував всі ці процеси. І коли ми говоримо про депортацію дітей, то в першу чергу, що в прошлому році ми активно говорили про те в 4-му і 3-му кварталі 2022 році, що з Херсону депортували, перевезли, насильницьки перевезли дітей на території Криму. І такі, на жаль, процеси продовжуються, тому що вони під видом того, що вони проводять медичне обслідування, вони таким чином намагаються подати інформацію, що от дітей потрібно лікувати і пропонують там, що вони дітей вивезуть на територію Російської Федерації, тобто в Москву або в Ростов, або в інші міста, і таким чином дітей будуть
скажімо, лікувати. А потім я хочу нагадати про те, вже випадки кримські нам надають таку інформацію, що якщо на протязі 6 місяців немає батьків, то вони позбавляють батьківських прав батьків. І таким чином дітей надають на усиновлення та інше. Оці цю інформацію ми також системно постійно надаємо і надавали Міжнародному кримінальному суду для того, щоб вся ця інформація була. Крім того, коли ми говоримо про херсонських і запорізьких дітей, то дійсно ми в Криму відслідковували, коли їх привозили взимку на так зване там новорічні свята в цирк, і також нам надавали інформацію, з яких міст, з яких там оздоровчих центрів їх привозили. Крім того, ми зверталися до батьків, і зараз звертаємось, що якщо ми беремо Євпаторію, то в Лучистому та Дружбі знаходяться 600 дітей, і 300 із них, до 300 із них не приїхали батьки. І тому ми звертаємось до тих батьків, у діти поїхали обманом або насильницьки були вивезені до Криму. Будь ласка, звертайтеся до Кримськотатарського ресурсного центру, ми будемо вам допомагати в тому, щоб ви змогли знайти контакти зі своїми дітьми і таким чином забрати своїх дітей. В противному випадку вас можуть позбавити волі батьківських прав, і таким чином ви не побачите дітей далі. Ну, що стосується шкіл, то забороняють дітям навчатись онлайн за українською програмою. За відмову вчителів викладати за російську програму окупанти погрожують примусово ввозити дітей на так зване навчання вглиб тимчасово окупованих територій Херсонщини та Криму. Крім того, росіяни вивезли дітей із окупованих територій Херсонської області до Криму, в тому числі і до Артеку, нібито для продовження зимових канікул. Про 600 дітей я вже сказав, і в тимчасово окупованому Енергодарі росіяни організовують дітям старших класів екскурсії до Волгодонська та Ростовської АЕС. Більш детальнішу інформацію про депортацію дітей і пропаганду ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. The Crimean Tatar Resource Center expanded the list of human rights violations in Crimea by adding the seizure of radio frequencies, blocking of websites, destruction of Crimean ecology, militarist propaganda, and illegal conscription of Crimeans into the Russian army. After all these violations indirectly affect the lives of Crimeans. But unfortunately, grave violations of human rights as illegal arrests, murder, tortures, and threats prevail on the occupied peninsula. Communication manager of the Crimean Tatar Resource Center Tatiana Podvornyak will talk more about it. За перший квартал 2023 року ми зафіксували щонайменше 5 арештів в Херсонській та Запорізькій областях. Так само додам, що це не вичерпна кількість, їх ймовірно і більше, проте нам відомо конкретно про 5 випадків. Як ми фіксуємо ці випадки? Ми фіксуємо, коли знаємо, що людину вже помістили в СІЗО, переважно в Криму, і висунули звинувачення. За нашими даними, більшості затриманих були висунення звинувачення у статті шпигунства. І також у січні відомо, що у березні в Новоліксіївці заарештували кримського татарина Рустема Вірасті за нібито активну участь у кримсько-татарському добровольчому батальйоні імені Номана Чалібичихана. Тобто бачимо таку тенденцію, що за перший квартал 2023 року арештовували за статтею шпигунства та причетність до батальйону імені Номана Чалібичихана. Детальніше з цими випадками можна ознайомитися у нашій презентації, яка буде опублікована на нашому сайті та у наших соцмережах. Наступна категорія – це вбивства. І за перший квартал 2023 року ми зафіксували 134 випадки убивств в Херсонській та Запорізькій областях. Звичайно, неможливо зафіксувати точну цифру, і безумовно їх більше, проте ми фіксували саме персоналії. І з цими випадками можете ознайомитися на нашому сайті. Також
З 2023 року ми почали фіксувати і наслідки ворожих обстрілів. І за перший квартал 2023 року було зафіксовано 5380 обстрілів, 364 поранених та 89 загиблих у Херсонській області. Та 5512 обстрілів, 102 поранених, 27 загиблих у Запорізькій. Це ми рахуємо з урахуванням і на окупованих, та неокупованих територіях. Ще одна категорія – це категорія катування та погрози. Ми також вирішили виокремити цю категорію, оскільки такі випадки дуже часті на новотимчасово окупованих територіях. Відомо, що окупанти облаштовують різні катівні, і чи не щодня вони з'являються на території окупованих Запорізької та Херсонської областей. Наприклад, стало відомо, що російські окупанти облаштували дві катівні в одному з сіл тимчасово окупованого Скадовського району. Більше того, відомо, що дуже часто російські силовики закатовують людей до смерті. Наприклад, російські окупанти закатували заслуженого лісівника України Володимира Носика, який працював у Пологівському лісхозпі. Жителя Каховської громади Сергія Воронина військові РФ катували, а згодом виконали поблизу його будинку через те, що в чоловіка брат служить ЗСУ, і чоловік, відповідно, також помер. Таких випадків є доволі багато, і з ними ви також можете ознайомитися у нашій презентації. Most human rights violation cases concerns Muslims, Crimean activists, or Crimean Tatars, who are persecuted under the same articles and accused of creating a terrorist organization or participating in a terrorist organization. Jehovah's Witnesses are also being persecuted by the occupiers' regime and are accused of creating an extremist organization. But in fact, this is a violation of the right to freedom of thought, consciousness, and religion. Volodymyr Leshenko, lawyer of the Crimean Tatar Resource Center, will talk about new tendencies and trends of human rights violations that the center discovered. Певні тенденції, які також треба виховувати, коли українська влада намагається щось якимось чином допомагати нашим і військовополоненим, і невійськовополоненим, і політв'язням. Зокрема, перша ситуація, як ми побачили, ми мали в першому кварталі 2023 року дві смерті, і наразі ми маємо ще два випадки, які є, скажімо так, такими, які викликають побоювання того, що ми можемо мати також летальні випадки. Це, як вже було сказано, Ірина Данилович, в якої дуже поганий стан здоров'я, вона може втратити зір, але російська, скажімо так, я не можу сказати, це Феміда, російська каральна машина намагається зробити все для того, щоб вона просто не покинула місця позбавлення волі, а залишилась там назавжди. І це друга ситуація, це коли забрали декілька днів тому, забрали до СІЗО для відбуття покарання Амета Сулейманова, якого було засуджено і якому апеляційний суд залишив вирок в силі, і наразі він дуже хворий. Це людина, яка не може перебувати в місцях позбавлення волі, і для нього це фактично буде близько до смертного вироку. Тому ми бачимо, що Російська Федерація наразі системно і свідомо вбиває громадян України. Вона не просто їх незаконно арештовує, вона їх намагається фізично знищити. Це одна тенденція. Друга тенденція, це ми бачимо, що збільшилась кількість громадян України, які приходять по справі так званій добровольчого батальйону Намана Челбіджихана. На нашу думку, Україні потрібно переглянути своє ставлення до цього і вивчити ці випадки і, можливо, навіть певних людей, які там є, віднести до категорії військовополонених. Бо, наприклад, один з, скажімо так, колишніх військових, це капітан одного з українських військових суден, пан Кісельов, він 100% є тією людиною, яка потрапила за грати не за те, що він там її там засудили, а фактично за те, що він є військовим, і він свій час чинив спротив
російським окупантам. Наступний момент, про який я хочу сказати, це те, що росіяни використовують не тільки ось такі законні методи, як ну законні, я беру в лапках, а там передбачені їх законодавством, а й навіть вдаються до таких речей, як в подальше утримання колишніх політв'язнів, навіть після того, як вони відбули вже покарання, яке їм призначили, колишнє їх подальше утримання в місцях несвободи, наприклад, в місцях тимчасового утримання іноземних громадян. Зокрема, це йдеться, от тут є в презентації було про Андрія Захтея, якого було засуджено в... якого затримали в Криму в 16-му році, в серпні місяці, який отримав 6,5 років і вийшов на свободу в Криму в лютому 2023 року, а також про Миколу Шептура, який був затриманий, а це один з перших політв'язнів, він був затриманий в березні 2014 року в місті Севастополі, після того, як він взяв участь в урочистих заходах, присвячених 200-річчю Тараса Шевченка, і йому присудили 9 років позбавлення волі. Він вийшов з місць позбавлення волі російських, його, точніше, випустили начебто з місць позбавлення волі в березні місяці, одразу арештували, ну не арештували, а взяли під варту і перевезли до... тимчасової установи до установи перебування тимчасового перебування іноземних громадян на території Російської Федерації, а конкретно в Ростовській області. Так от ці люди знаходяться в цих місцях вже декілька місяців, і їх поки що ми не бачимо, щоб їх якимось чином намагалися випустити. Більш того, їх намагаються пресувати. Як Захтей, так і Шептур побували вже в ШИЗО за начебто непокору. Тобто їх просто намагаються пресувати в подальшому, навіть після того, як вони вже не є, навіть за російським законодавством, людьми з обмеженням волі. Ось такі тенденції ми бачимо. Ці тенденції, я вважаю, що потрібно враховувати, а також я хочу... ну, ще раз закликати українську владу більш все ж таки працювати щодо напрацювання реальних механізмів спілкування з родичами таких людей, з організаціями, які системно займаються цими питаннями, такими як Кримськотатарський ресурсний центр. Бо ми іноді бачимо і знаємо більше, ніж державні органи. І ми бачимо певні речі, які могли б допомогти державі Україна перемогти Російську Федерацію не тільки на полі бою, а й от в оцих питаннях, в питаннях визволення громадян України з місць несвободи. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!